Это закон армии. Как бы да, там, во время воинской службы, да, там, как бы, да, там, поскольку я еще как бы, с 9 класса в форме, да, там, научила одно, да, что как бы, в любой ситуации в жизни как бы, не было сложно, улыбайся, тогда будет легче. Вадим Сухаревський разом з бійцями розповіли студентам про бойові будні свого батальйону, традиції морських піхотинців та їх дозвілля. Они прошли ну, довольно тяжелые, у них сейчас тяжелые дни, и были до этого тяжелые дни, им приходилось жить. Мне, ну, я думаю, что не сильно в комфортной обстановке для них. Ну, во-первых, тот же Сухаревський, он был вдалеке, он живет на Закарпатье, а приехал в Мариуполь, это, ну, это большое расстояние, он далеко от дома, он рассказывал, его оторвали от свадьбы. Ну, это, я считаю, что они, конечно, заслуживают уважения. Комбат пообіцяв майбутнім історикам провести день відкритих дверей в батальйоні і влаштувати день молодого бійця на полігоні морпіхів. Я считаю, что как бы, там, наше слово, да, там, наши рассказы, встречи с детьми как бы, должны пролить свет, да, так, для них, как для их родителей, там. Развеять мифы вражеской стороны, те, которые они как бы, развивают у нас в карателях там, и все остальное. В первую очередь. Вадим Сухаревський вже ввійшов у новітню історію України як перший український військовослужбовець, який відкрив вогонь по ворогу, захищаючи Україну. 13 квітня 2014 року він порушив наказ не стріляти і врятував співробітників СБУ, які потрапили в засідку бойовиків під Слов'янськом. Мене заінтересував непосередньо питання по поводу прохождення предпризывной подготовки. Получить какие-либо полезные навыки, которые нужны любому мужчине, все-таки стоит. И поэтому я заинтересован тем, чтобы собрать какую-то там инициативную группу, либо помочь в ее сборе. І вже непосредственно взаємодіяти. У свої 33 роки він один з найталановитіших і рішучих загальновійськових командирів Збройних сил України. Майор, командир батальйону морської піхоти 36-ї бригади, який продовжує службу в зоні конфлікту. Аліна Ворушило, Сергій Ваганов, Маріуполь, новини ТРК Чорноморська.